Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Двом чоловікам винесли вирок за напад на 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху міськрайонний суд призначив 10 років ув'язнення за двома статтями Кримінального кодексу України. Хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу 7 років ув'язнення за трьома статтями – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї та носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Перше судове засідання було 5 листопада 2018 року. Поліцейські Тернопільщини встановлюють особу чоловіка, якого вчора ввечері збив потяг. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблого знайшли на рейках між станціями Цебрів-Озерна на Зборівщині. Тіла чоловіка на залізничній колії виявив о 21:29 машиніст електрички, яка проїжджала цим шляхом. Він повідомив диспетчера, а той викликав поліцію та швидку. Сергій Крета каже, під час попереднього огляду тіла експерт сказав, що травми загиблого такі, які залишаються від удару потягом. Ймовірно, чоловік йшов в попутному напрямку із залізничним транспортом та не встиг вчасно відійти. Від удару він загинув на місці. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце аварії, встановила, який саме потяг збив чоловіка. Залізничний транспорт був уже в Львові. На електровозі та на першому вагоні були сліди крові, розповідає Сергій Крета. За його словами, загиблому було від 40 до 50 років. Подію поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людини. Вона передбачає ув'язнення на строк від 7 до 12 років. Наші кореспонденти телефонували за коментарем до прес-секретаря регіональної філії Львівської залізниці Андрія Везденка. Він сказав, цитую, «Такі випадки майже 100% трапляються з вини громадян, які порушують правила безпеки поведінки на залізниці». Минулого року на залізничних шляхах на Тернопільщині загинуло двоє людей та одна травмувалася. 8 липня близько 9:15 жінка загинула під колесами вантажного потяга в межах станції Тернопіль у селі Біла. Це була 71-річна жителька села Біла. 10 червня на перегоні Березовиця-Тернопіль тепловоз травмував 25-річного чоловіка. Чоловік спав біля колії, був в стані алкогольного сп'яніння. І на цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмівну систему вантажного потяга. Тоді машиніст зізнався, що сталося це з його вини, бо він порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Нові та змінені маршрути громадського транспорту Тернополя презентували сьогодні в Тернопільській міськраді. За словами начальника управління транспорту та зв'язку міськради Олега Вітрука, у Тернополі планують вести новий автобусний маршрут номер 21. Маршрутки їздитимуть з вулиці Лесі Українки до Подолян. Також змінять маршрути автобусів номер 31, 35, 19 і 4. Об'єднають маршрути номер 12 і 7, номер 15 і 25, номер 29 і 28. Новий маршрут номер 21 – вулиця Лесі Українки, ТРЦ Подолянин. Цікавий маршрут, в якому є багато важливих аспектів. Найперше – це сполучення Східного масиву з вулицею Бродівською. Друге – Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Тернополя Антон Марчевський повідомив, що будуть зміни і в маршрутах тролейбусів. За його словами, з'явиться новий маршрут номер 1. Також змінять маршрут номер 5. Тролейбусний маршрут номер 1, він вже в нас кілька місяців існує, але ми його кілька разів впродовж цього періоду змінювали, починаючи від вересня місяця. І ми вирішили зупинитися на варіанті вулиця Довженка, ринок, центральний ринок із заїздом на зупинку автовокзал. Це такий, маємо короткий
маршрут, який сполучає Східний масив з центральним ринком і автовокзалом в обидві сторони. Тому що раніше, от зараз ми маємо тролейбусний маршрут номер 5, і, наприклад, якщо людині потрібно до автовокзалу, то прямого сполучення немає, є тільки зупинка Збруч біля центрального ринку, і далі людині доводиться йти пішки. Зараз ми маємо це сполучення в обидві сторони, і таким чином, ну, взагалі, це є новий маршрут. За словами Олега Вітрука, ці зміни ще не затверджені. За новими маршрутами автобуси та тролейбуси курсуватимуть не раніше квітня цього року. Відтепер водіїв, які мають мобільний додаток «Дія», патрульні поліцейські не штрафуватимуть за відсутність водійського посвідчення документа про реєстрацію авто. Зареєструвавшись в цьому додатку, тернополяни можуть пред'явити електронний варіант цих документів. Про це сьогодні розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування, так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення, тобто електронне посвідчення. За словами Павла Деньковича, додаток потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків App Store або Play Market, ідентифікувати себе через додаток вашого банку, і Дія завантажить ваші документи. Щоб показати їх поліцейському, потрібно надати йому QR-код. Його додаток визначає кожні 3 хвилини. Павло Денькович каже, щоб считати код, кожен працівник патрульної поліції має мати планшет. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій. І як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію номер, дані водія, число, місяць, рік народження. Тобто це абсолютно всі ті дані, які потрібні поліцейському для того, щоб підтвердити, що у водія є відповідні посвідчення водія відповідної категорії. Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації автомобіля раніше складав 425 гривень, розповів Павло Денькович. За його словами, патрульні поліцейські області водіїв з додатком «Дія» ще не зупиняли. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, «Дія» – це додаток і сайт, що об'єднають в єдиному електронному вікні усі послуги, які надає держава громадянам і бізнесу. Його презентували 27 вересня 2019-го як частину проєкту «Держава в смартфоні». Проєкт має спростити та прискорити взаємодію людини з державою, зробивши максимум процесів електронними та автоматичними, розповів Михайло Федоров. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині.